Саме тут це штучне насадження. Тут біля Новомосковського, чим ближче до цивілізації, Новомосковське старе містечко, старе місто Самар тут було. І тому тут люди здавна господарювали, багато чого рубали. Природного соснового лісу у нас тут мало залишилося, він в глибині, там от в тому напрямку, це от між селами Василівка, Кочерешка, от в тих краях там є природні ділянки соснового бору. Там є сосни, які є такі от місцями до 200 років, до 250, величезні такі. Основна маса заліснення відбувалася в повоєнні роки після Другої світової війни, тобто десь 50-60 роки у цей час було найбільше висаджено лісу.